6 липня 2024 року воїни Головного управління розвідки Міністерства оборони України у взаємодії з підрозділом аеророзвідки окремої артилерійської бригади Збройних сил України виявили та завдали вогневого ураження по 2 військових об'єктах рашистських загарбників на тимчасово окупованій території Донецької області. У Дебальцевому вдарили по логістичному центру, де загарбники зберігали обладнання для танків та боєприпаси. У Новолуганському спалили автоматизовану станцію постановки перешкод Р-330 же житель рашистів. Warriors of the Defense Intelligence of Ukraine burned the R-330Z, JITEL, mobile truck-mounted electronic warfare jamming communication station and the logistics center of the Russian Nazis invaders.